Сьогодні поговоримо про мою колекцію тіней. Якщо пам'ятаєте, десь 5 місяців назад вийшло відео з величезним розбором моєї колекції, і я залишила всього 5 продуктів. Це було 3 продукти від Armani, це була палеточка від Dior, це була палеточка від Chanel, і все. Але коли я переїхала сюди, в Європу, коли ми сюди прибули і зрозуміли, що ми не будемо повертатися додому якийсь період часу, я вирішила трошки купити ще чогось новенького, трошки ще до чогось придивитись. І моя колекція почала розширюватись. Мабуть, саме з цим пов'язано багато запитань про тіні, про те, якими палетками я користуюсь, щоб я дала якийсь повний відгук на те, що в мене є. Що я купила тут? Я купила від Laura Mercier ось такі кремові тіні у відтінку аметист. Вони мені дуже подобаються. Я ними вже користувалась мільйон разів. У мене вже багато цих тіней закінчилось. І тому, звичайно, я знала, що я буду ними користуватись. Я вирішила познайомитись ближче з торговою маркою Sisley, купила тіні від Sisley. Потім я придивилася до тіней Tom Ford, купила собі палеточку Tom Ford у відтінку 03 Nude Deep. Трошки нею розчарувалась, трошки вона не така вийшла, як мені того хотілося б, тому я все-таки вирішила ще одну палетку таку холодненьку купити. Нею виявилася Наташа Денона Glam Palette. Ось так вона виглядає. Далі в подарунок до замовлення від Charlotte Tilbury йшла ось така палеточка Exchanger Eye. А в адвент-календарі Charlotte Tilbury йшли ось такі тіні кремові в олівці. І ще я вам не показувала розпаковочку, зовсім новенька палетка в мене є від Charlotte Tilbury. Може завтра чи післязавтра викладу відео з розпаковкою Beauty Box від Charlotte Tilbury, Magic Box називається. І в ньому йшла ось така палеточка, ще жодного разу не користувалася, вона в мене нова. Ось така колекція тіней в мене на даний момент. Зараз розкажу більш детально про кожен з цих продуктів, покажу, розкажу, що я думаю, що мені подобається, що не подобається. А що я для себе вирішила? Що в мене має бути не більше 10 продуктів. 5 палеток і 5 кремових тіней. А в мене наразі 6 плюс 6, тобто від одного я позбавлюся від кремового, це від Sisley. І щодо палеток, ось я думаю, у мене претенденти на виліт Наташа Денона або Tom Ford, і можливо, що ця, котрою я не користувалася, піде на виліт. Подивимося, що буде. Трошки мені ще потрібен час щодо сухих тіней. Поїхали, не будемо затягувати. Я думаю, що ми з вами почнемо зараз з кремових тіней, а потім повернемося до палеточок, тому що про палеточки треба трошки більше розповісти, трошки вони, ну, варті трошки більше уваги. Що стосується кремових тіней, у мене є дві улюблені формули. Це формула тіней від Armani і це Laura Mercier. Якщо говорити про стійкість, то мені здається, що Laura Mercier вона більш стійка, що вона більш така, знаєте, ну не те, щоб надійна, але якщо я ось буду 22 години на добу десь подорожувати чи десь ходити, то я скоріше використаю Laura Mercier, ніж від Armani. Від Armani вони можуть трошки скататися, якщо у вас дуже жирні повіки, або якщо ви, ну, дуже-дуже довго будете з ними десь знаходитись. У мене, наприклад, дуже жирніє шкіра обличчя при подорожах в автомобілі. Тобто, коли працює кондиціонер, шкіра пересихає і шкірне сало виділяється трошки більше, ніж в звичайний період часу. І, звичайно ж, шкіра швидше жирніє. Почнемо з відтінків. 8. Це, мабуть, такий, знаєте, найпростіший відтінок, який в мене є. Я рада, що він в мене є, бо я його наношу на внутрішній куточок ока, і мені це подобається. Але якби в мене був вибір, який відтінок купувати, я би купувала дев'яточку. Дев'яточка – це ось цей відтінок, я його зараз активно завершаю, бо цим тіням у мене доволі таки багато часу, виглядає вона ось таким чином. Це, знаєте, такий макіяж повсякденний, можна і в офіс,
і куди завгодно. Дуже вони класно наносяться, я просто їх підтушовую пальчиком і все класно. І також в мене є десяточка. Не знаю, чи буду купувати знову дев'ятку, ну якоїсь такої нагальної необхідності в мене зараз немає її купувати, але може колись мені і захочеться її повторити. І десяточка. Десяточку я не наношу на повіки ось так дуже таким товстим шаром. Я наношу її за допомогою щіточки і виходить більш такий живий результат. Більш-менш ніжний. Класно розташовується синтетичною щіточкою. Я показувала вам уже пензлик цей, який я дуже люблю використовувати. А з цими тінями, ось так він виглядає, трошки навіть іще бруденький, бо я користувалась ним недавно. Це Essence в колаборації з Disney. Дуже бюджетна щіточка, вона синтетична, вона дуже гладенька, тобто вона в себе мінімум-мінімум напитує, але вона дуже класно витушовує цей відтіночок. Лора Мерсьє. В мене, мабуть, були вже майже всі. Якщо не всі, то майже всі відтінки в мініатюрах. Але постійно я собі оновлюю лише цей відтінок і купила його навіть за повну ціну, в повному розмірі, бо дуже він мені подобається, він мені просто необхідний. Це відтінок аметист. Виглядає він ось таким чином. І що стосується Шарлотти Тілбері, я не скажу, що це якийсь мій улюблений відтінок, що я ним користуюсь, ні, але він мені дістався і, ну, нехай буде, можливо, колись мені захочеться ним скористатись. Ось такий він, бачите, такий горіховий відтінок. Виглядає ось так. І називається він Golden Quartz. Тіні, від яких я позбавляюсь, в яких я розчарувалась, це тіні від Сісли у відтінку 2. Це, знаєте, ну не просто там якийсь гидкий продукт, яким неможливо користуватись, ні. Але якщо є продукт від Армані, і ви, ну, знаєте, як працює той, то цей вам зовсім не сподобається. Ось так виглядає, доволі такий плотненький. І давайте трошки витушуємо ось тут. Бачите? Трошки він мені не подобається. Не знаю, чи вже зараз позбавитись, чи хай ще трошки полежить, може щось я ще з ним зроблю, не знаю. Ну, якось так. Армані, мені здається, на очах виглядає більш дорого і більш симпатично. Ми з вами дійшли до Тома Форда. Мені здається, це вже найлюксовіший люкс із всіх, що може тільки бути. Я дуже сильно її хотіла, але я трошки в ній розчарувалась. Не тому, що вона погана, а тому, що мені не підходять такі відтінки. Зараз поясню, в чому справа. Це Nude Deep. Третя палеточка. Мені здається, що вона, мабуть, найсимпатичніша. Ой, чому ти прилипла? Дивно. Мені здається, що це найсимпатичніша палетка із всіх, які є у Тома Форда. Вона дуже дійсно красива. Бачите, така холодненька. Мені здавалося, що це мені дуже сподобається і дуже підійде, тому що мені подобаються тіні холодні, але насправді на мені класно виглядають тіні теплі. Я не знаю, що це за парадокс, тобто мені подобається класно, мені дуже, дуже подобається, коли такі сіроваті відтіночки або сіро-рожеві якісь, але на мені це виглядає, знаєте, як будто очі від однієї людини, а обличчя від іншої. Давайте покажу вам свотчі. Ще в цієї палетки не окремі блискавки, знаєте, а такий наче металевий блиск. Наче такі вони якісь дуже-дуже гладенькі. Оці окремі блискавки зараз у мене з попередньої палетки, бачите, по всій руці. А я не можу їх ніяк змити, ніяк від них позбавитись. Але ви зараз зрозумієте, про що я кажу. З цією палеткою виходять дуже класні макіяжі. Інша справа, що вони мені просто не йдуть. Я не знаю. Наче, знаєте, вона і схожа на ту саму палетку і від Dior, і трошки схожа на палетку від Chanel. Але ось цей підтон, якийсь мінімальна різниця, вона вирішує. Тобто, дійсно, ця палетка мені не личить.
Можливо, трошки пізніше. Можливо, в мене ще доволі багато пігменту на обличчі. Можливо, коли в мене буде світліша шкіра, вона мені підійде. Або, можливо, коли буде трошки темніше, вже трошки засмагліше. Не знаю. Зараз мені це не дуже подобається. Я експериментую, я намагаюся з нею подружитись, але ось маємо те, що маємо. Ось так вони виглядають при денному освітленні. Бачите, вони наче всі такі металеві, наче такий блиск з серебристим якимсь відлунням. І мені це трошки не личить. Але загалом, якщо вам подобаються такі відтінки, трошки холодні і трошки з серебром, то я думаю, що вам повинно сподобатись. Якість у палетки просто, ну, мені дуже подобається, неймовірно. Легко наноситься, легко набирається, легко тушується. Класна палеточка. Весь останній місяць моя душа була просто продана цій палетці. Вона мені дуже подобається. Це Exchanger Eye від Charlotte Tilbury. Вона йшла в подарунок і, знаєте, вона мені не дуже подобалась. Коли я побачила, що буде саме цей відтінок, я навіть трошки розчарувалась, бо думаю, навіщо мені цей такий рижевенький, якийсь такий рожеве золото. Ну, тобто я думала, що вона мені зовсім не підійде, що я в неї зовсім не закохаюсь, і це зовсім не мій варіант. Але мені хотілося все ж таки мати в колекції цю формулу тіней. І ось вона в мене є. І що ви думаєте, я дійсно її наношу, дійсно нею фарбуюсь і дійсно бачу, що це як фільтр Інстаграму, що очі здаються ясними, очі здаються набагато більшими, набагато більш виразними і набагато більш симпатичними. Я просто в шоці була з цієї палетки і це дійсно моя любов, така неочікувана, нежданна, негадана. І я навіть замовила собі б'юті бокс для того, щоб там була ще одна палеточка від Charlotte Tilbury, яку я не вибирала. І я сподіваюся, що в неї я так само закохаюсь. Там, до речі, повторюється цей відтінок, але мені здається, він мені найменше потрібен. Але там оцей відтінок є. Бачите, тут є назви відтіночків. І мені здається, що цей дійсно повторюється. Тут є повністю матовий відтінок, ось такий. Є ось цей рожеве золото. Є відтінок, котрий просто неймовірно виглядає в куточку ока. І він так легко втушовується в будь-який матовий, в будь-який взагалі. І перетворює його, знаєте, от він просто змішується з іншим відтінком і перетворює його просто в якийсь, ну просто люкс, я не знаю. Це найкраща палетка, що мені зустрічалася, вона мені дуже подобається. А вона насправді не осипається, це я просто жирно хочу вам показати, жирно хочу набрати, тому так багато зараз, можливо, чогось осипеться. Насправді на очах цього немає. Нормально вона наноситься. І ось це мій улюблений відтінок, відтінок, за який я вирішила її собі залишити, відтінок, який мені більше всього подобається, ці діамантики, блискавки. Трошки замилюються діамантики, але я їх завжди наношу пальцем. Всі останні відтінки я наношу щіточкою. Мені здається, що тут небагато об'єму, хоча 5,2 грама. Один і трошечки грама тут знаходиться в цій палеточці, в кожному відтінку. Я сподіваюся, вона в мене не дуже швидко закінчиться. А щодо Tom Ford, то тут по півтора грами, також не дуже багато. Тут, до речі, написано, що всього 2 грами, всього лише. Але я думаю, що, мабуть, тут по 2 грами в кожній. Не може ж бути 2 грами на всю палетку, правда? У Dior 7 грамів. Ну, тобто, приблизно однакова кількість. Тут 19 грам, 20. На 15 штук. Ну так, по граму і трошки в кожній палетці. Це не MAC професійні, да, в котрих по 2 грами в кожній шайбочці. І дивимось, як виглядає в денному світлі. Бачите, таке рожеве золото, трошки рижевенький відтінок. Ось цей дуже яскравий третій зверху, котрий в куточок ока, під брови він надто яскравий, і діамантики дуже круто виглядають як поверх макіяжу, так і на голі повіки. Дивні для мене відтінки, але насправді вони як не можна краще мені підходять. Наступна палеточка від Chanel.
Ця палетка продається і на сьогоднішній день, в тому числі. Номер її 226. Класичні відтіночки. У мене всі палетки з класичними відтінками, як бачите. Тут також є спонжики, вони також доволі зручні. Вона вже трошки більш пігментована, ніж Dior. І мені здається, навіть трохи більш пігментована, ніж Charlotte Tilbury. Якщо ви її тільки купили, дайте їй шанс. Покористуйтеся нею тиждень-два, і тоді ви її розпробуєте. Бо від початку вона мені здалась дуже, знаєте, якоюсь твердою. Дуже важко набиралася на щіточку, дуже важко переносилась. Але це лише верхній шар. Коли верхній шар зійшов, я зрозуміла, що це просто ідеальна для мене палеточка. Я нею користувалась кожен день, вона була моєю найулюбленішою до того періоду часу, коли в мене з'явилась палетка від Charlotte Tilbury, та, котра йшла в подарунок. Що стосується цієї палетки, бачите, тут є такі окремі блиски. Вони в денному світлі не дуже помітні, але вони дуже добре помітні в ось такому кімнатному освітленні, і мені це подобається. Я зрозуміла, що мені подобаються тіні, в котрих є окремі блискавки. Таких окремих блискавок немає в Tom Ford, і тому Tom Ford мені зараз не подобається зовсім. Не знаю, чомусь я її... Це була найбажаніша моя палетка від Tom Ford, але вона мені не подобається, тому що в неї немає ось цих окремих блискавочок. Бачите, як тут. Вона трошки йде в таку сливку, трошки фіолетовинку, і мене це влаштовує, мені це подобається. Ось так виглядає. Загалом тут немає матових відтінків, як бачите, якийсь трошки більш сяючий, якийсь трошки менш сяючий, але всі вони доволі яскраві. Отут найбільше, мабуть, сяючих часточок, тут трошки менше, і ось в цьому відтінку найменше. І ось так вона виглядає в денному освітленні. Бачите, в неї немає в денному освітленні таких окремих блискавок. Як би вони крутилися, як би не показували, але ці блискавки проявляються лише при кімнатному освітленні. Наступна палеточка – це палетка від Dior. Я не впевнена, що це від неї пильничок. Скоріш за все, я переплутала. Мабуть, це пильничок від хайлайтеру, тому що палетка, вона повинна ось так в нього заходити. А взагалом, тінями від Dior я дуже задоволена. Палетки в номері 647 вже немає в продажу, але це та палетка, котра відповідає сучасній формулі тіней від Dior. А всі тіні, котрі в мене є, вони начебто дуже пігментовані, начебто такі гарні і класні, але насправді вони дуже легко наносяться. Ними майже неможливо наставити якихось плям на очах, зробити брудний макіяж. Вони всі дуже легко наносяться і дуже класно виглядають. А що мені подобається в палетках Dior, на відміну від палеток Chanel чи Tom Ford, то те, що тут 5 відтінків. Зазвичай в палетках Dior завжди йде по 5 відтінків. В них дуже великий вибір різних тіней. В них є ці спонжики, котрі насправді дієспособні. Тобто ними можна нанести макіяж, якщо це вам буде необхідно. І покажу ось ці відтінки. Може, десь ще знайдете цю палеточку, якщо захочете. Щоб уже ви знали, як вони виглядають. Я зняла годинник для того, щоб максимально показати все, що в мене є. Ось так тіні виглядають при кімнатному освітленні. Ще в нас є тут матовий відтінок, дуже класний такий, класичний матовий розтушовочний. Мало що видно, бо в мене трошки смугла шкіра і якось не дуже гарно падає освітлення. Але зараз подивимось, як це буде виглядати в денному світлі. Ось так вона виглядає в денному світлі. Доволі базова палетка, бачите, такий трошки рожевий, світлий під брови та в куточок ока. І ось затемнити зовнішній куточок теж є чим. І для складочки матовий ідеальний.
Наступна палетка – це Наташа Денона Glam Palette. І я її купила, тому що я її дуже хотіла. Мені дуже хотілося саме цю палетку. Вона мені дуже сподобалась в магазині. Тут і матові відтінки, і сяючі, і взагалі такі прикольні-прикольні. Я не робила дуже багато макіяжів з цією палеткою, тому я не можу дати вам повний відгук на неї. Але щось зараз покажу і розкажу. Почнемо з відтінку Transition. Це відтінок, від якого всі там були в шоці, наскільки він класний, наскільки він крутий, але він для мене трошки засвіт. Це відтінок, котрий можна втушувати в шкіру, ідеально будь-який відтінок. Наступний відтінок у нас Кріс, виглядає він ось таким чином. А він для мене трошки забрудний. А на мені всі відтінки, котрі холодненькі, вони можуть виглядати, видаватися трошки забрудними, тому це нормально. Для когось він підійде ідеально. Далі сяючі відтіночки, бачите, різні-різні. Може, задля них я цю палетку купувала, тому що тут сяючі відтінки, бачите, з окремими блискітками, все, як я люблю. Рожевий, доволі яскравий. Для лінії росту вій, ось такий трохи сипучий. Відтінок Blend мені більше всього подобається у складку. Він трошки такий тепленький, бачите? Коричневенький, тепленький. Відтінок Смокі мені трохи незрозумілий. Він для мене якийсь і не туди, і не сюди. Надто коричневий, надто такий... Просто надто коричневий. Ще один сяючий, і ще один сяючий. І ще три сяючих відтінки. Вони всі різні, якісь більш сяючі, якісь менш сяючі, в якихось більше окремо світловідбивних часточок, в якихось менше. І зараз покажу вам це все, цю всю красу в денному світлі. Ось так вони виглядають в денному світлі. Початок палетки мені більше всього подобається. Тут є такі і більш теплі, і більш холодні відтінки. Якщо заморочитись, то можна знайти аналоги з моєї колекції. Якісь дуже-дуже схожі. Бачите, зверху цей відтінок Transition, він майже сходиться з моєю шкірою по відтінку. І якийсь він трошки... синячком віддає, тому він мені не дуже сподобався, я не маю від нього такого враження, як більшість дівчат-блогерів. Можливо, комусь із більш світлою шкірою, з більш теплим, може під тоном шкіри, я не знаю. Можливо, комусь або холодним навпаки він підійде, а мені він не дуже сподобався. Взагалі палетка велика. Є на що подивитись, є з чим поекспериментувати, погратись, тому я її точно залишаю в себе. І остання на сьогодні палетка, вона зовсім нова, я нею ще не користувалась. Це Charlotte Tilbury Super Nudes. Тут, як бачите, 6 відтінків. Перші 3 для денного макіяжу і інші 3 для побачень, тобто для вечірнього макіяжу, скоріше за все. Ось так вона виглядає. Вона, до речі, не повністю розкладається, а мені так подобалось, що в Charlotte Tilbury повністю розкладаються всі палеточки і для обличчя, і для очей. Тут, на жаль, такого немає. Давайте пробувати. Ой, які вони шовковисті, я просто у шоці. Це той самий відтінок, котрий вже є в мене в іншій палетці. Ось так вони виглядають, ці відтіночки. Ці відтінки Charlotte пропонує використовувати для денного макіяжу. І виглядають вони ось таким чином. Ви знаєте, вони трошки... заруді, мені здається. Але мені і в тій палетці вони здавались заруді трохи. Але потім я в них закохалась просто безмежно. Не знаю, можливо, і в цю закохаюсь. Подивимось, як піде. Тепер пробуємо інші 3 відтінки. Трохи такий, мені здається, сипучий чорний. Цей дуже ніжний, дуже красивий. І цей просто шикарний. І
інші три відтіночки, котрі позиціонуються як відтінки для побачення. Чорний такий, ну він не вугільний чорний, він, знаєте, такий напівпрозорий, з блискавками якимись. Ну, щось таке. Не знаю, як з цією палеткою зробити вечірній макіяж. Чи макіяж на побачення. Давайте ще додамо. Якось так виходить. Загалом у Charlotte Tilbury, ось якщо вам треба буде на дотик визначити тіні, то я б визначила, що це тіні від Charlotte Tilbury. Вони мають зовсім іншу структуру. І у Tom Ford тіні мають зовсім іншу структуру. Ось у Dior, у Chanel вони такі, от у Chanel і у Tom Ford, до речі, вони схожі на дотик. Тобто, коли ви робите свотчі, то тіні Chanel і тіні Tom Ford, вони нагадують один одного. А тіні Dior, вони більш м'які. У Наташі Дено не всі відтінки різні на дотик. А у Charlotte Tilbury вони якісь, ну, трошки такі шовковистіші, чи що, я не знаю, як сказати, але я би їх на дотик з заплющеними очима визначила, що це тіні від Charlotte Tilbury. Ось у мене вже є дві палеточки, і вони дійсно, ну, відрізняються від усього іншого, що є в моїй косметичці. Давайте подивимось на цю палетку в денному світлі. Ось так вона виглядає. Цікава палеточка. Вже дуже хочеться поекспериментувати. Можливо, навіть зараз дозніму відео, змию макіяж і буду експериментувати. Цікава палетка. Ну що ж, на цьому все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви додивились відео до кінця. Бо мені здається, воно вийшло просто безмежно довгим. І якщо воно вам сподобалось, було цікавим і корисним, то, звичайно, підтримайте український контент лайком і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!